Я вважаю, що коли в твій дім заходить ворог, його треба виганяти звідси. Якщо фактично в нас немає війни ні з ким, ні з Москвою, ні з ким, то з ким ми складаємо перемир'я? Попереднє припинення вогню призвело до збільшення цінності з їхнього боку і до збільшення втрат з нашого. Вважаю, що так буде і цього разу. Коли страшно, у нас відбуваються зміни позитивні в командуванні і таке інше. Коли є перемир'я, вони дають ілюзію того, що перемир'я буде продовжено, отже ніяких змін подальших ні кадрових, ні політичних, ні воєнних перебувань військ не відбувається. Позорний мир. Позорный. Но другие варианты только хуже. К сожалению. Каждое перемирие только хуже. То есть соперник укрепляет свою позицию, во время перемирия занимает район. Они будут нас убивать, мы не сможем стрелять в ответ. Вот все, что это значит. Как ставитесь до перемирия?